Мільярди на вітер. Горизвісній ділянці об'їзної дороги Сімферополя-Дубки-Левадки стався другий за місяць обвал. Кілька кубометрів ґрунту сповзли разом з бетонними конструкціями, які тримали обочину траси. Довкола гори щебня та уламків, а перехід для пішоходів проходить над прірвою. Окупаційні транспортники похапцем взялися ремонтувати обвал, пригнали кілька тракторів і вантажівок, але у підсумку лише закріпили рештки спеціальною сіткою. 2 тижні тому неподалік обрушилася інша ділянка завдовжки майже 8 метрів, яка з'єднувала розв'язку, а бетонні конструкції та система водовідведення просто розсипалися. Не посоветовались с крымскими экологами, не посоветовались с крымскими учеными, которые могли бы дать исчерпывающие ответы, что основа все-таки это карстовые у нас полости, которые имеются, их тоже надо учитывать. То есть проработка проектов совершенно не была основательно сделана. Немножко, конечно, обидно, что выделяется такое огромное количество средств на дороге. По факту у нас дороги должны быть как в Монте-Карло, а мы имеем вот такие вот курьезные, неприятные ситуации. Горизвісну Сімферопольську об'їзну будували впродовж 2 років. Коштувало це більше 6 мільярдів рублів, а урочисто відкрив трасу у лютому минулого року особисто окупаційний голова Криму Сергій Аксьонов. Старт дает Москва. Ну что, огонь? Давайте.